Ще здавна Купала вважають святом молоді, святом кохання. Дорослі чоловіки та жінки теж приходять на гуляння, однак участі у співах вони не беруть. Вираження на кохання, на одруження, кидання вінків здавна мало символічне значення. Дівчата власноруч збирали квіти та плели вінки. Як смерк, на вінки зі свічками кладуть на воду і примічають долю, бо цей обряд уособлює шлюб двох стихій – вогню та води. А найголовнішими атрибутами є купало та марена, що уособлюють чоловіче і жіноче начало. Тому хлопці одягали купала у чоловіче убрання, а дівчата прикрашали марену. Коли купалом натішаться, його спалюють у вогнищі, перестрибнувши через яке можна отримати запас здоров'я на увесь рік. На купала відкочували від багаття колесо, що символізувало поворот світила на зиму. До схід сонця дівчата вмиваються іванською росою на красу, оперізуються перевеслами з пахучих трав. Сонце цього дня, сходячи, занурюється у воду і знову з'являється на поверхні, немов купається. Зустріти сонце цієї миті вважається добрим знаком. Ще одне знамените повір'я, що в ніч на купала розквітає папороть. Той, хто знайде таку квітку, стане знахарем і жоден скарб від нього не сховається. Щоправда, вчені кажуть, що папороть не цвіте. Існує також повір'я, що на Івана Купала здійснюється будь-які бажання. Тернополяни про українські традиції на купала знають, але святкують не всі. Ми з компанією виїжджаємо завжди куди там, поближче річки, на Дністер. Ну, традиції це таких немає, напевне, це не збереглося в нашій компанії. А віночки плетете, запускаєте? Ой, так, з дівчатами часто плетемо віночки, запускаємо в річку. Ой, я не знаю, я на роботі на Івана Купала, на жаль, не справляю ніяк. Нам вже то не тримається. Ми вже сидимо і згадуємо, як було війну, як було після війни. Плели, на воду кидали. Та що таке було, так як зараз? Так як зараз традиції йдуть, ну десь трошки де собі додають, там ще диво. Але традиції ті самі. То а таке. Хлопці, то ходили треба... папороч шукати? А папорочка трудно знайти. Каже, папороч трудно знайти. На Івана Купала переважно от в гідропарку завжди бували якісь дійства. Ну там всякі концерти, різноманітні забави, там стрибали через вогонь разом з дівчатами. Ну, досить весело було. А папороч шукали? Ну, папороть, як, скажімо так, знайти її нереально. От, ну, звичайно, в дитинстві лазили, хотіли стати чарівниками, як казали, повір'я. Народні гуляння 7 липня на Івана Купала проведуть у Тернополі і цього року в парку Топільче. Початок о 12-й годині.